Ахо, вітаю. Декілька днів тому виходила в ефір, розповідала вам про те, що простір, наш український простір, спілкуючись зі мною, каже мені про те, що не вистачає сценарних сюжетів. Тобто ми хочемо, щоб війна скінчилася, ми хочемо, щоб вже як можна швидше це все зупинилося, і ми з вами змогли відбудовуватися, будувати нове щось. І в нас таких два дефіцитарних є поента. Один в нашому майбутньому. Ми не досить добре знаємо і розуміємо, який ми світ хочемо будувати, тому що недостатньо просто світ, в якому немає війни, світ, в якому панує мудрість, справедливість і так далі. Ні, там хочуть вони певні кроки, що саме, як буде виглядати наша система освіти, як буде виглядати наша система виховання дітей, державність, які кроки ми будемо робити перші, другі, тобто сценарні сюжети. Але зараз у нас дефіцит з приводу того, як може війна закінчитися. І це не значить, що там немає, вони не знають, як її закінчувати. Закінчувати її будемо ми. І немає такого, що кастинг, або вже є такий кастинг, яка історія буде більш цікавіша і реалізованіша. Але нам зараз з вами потрібно погенерувати. Є в маркетингу такий інструмент, як мозговий такий штурм, да, по бренд догенерувати. І кожен щось таке пропонує, і потім це записується, щось воно вичеркується, і потім з цього всього робиться щось, що дуже буває цікавим, корисним, креативним, шляхом, яким далі потім іде там компанія чи якийсь відділ, який зараз збирав цю фокус-групу. Так ось зараз так само. Ніби не вистачає у поля українського поля оцих проходів, як може закінчитися війна. Тому за рахунок чого? Тому я зараз пропоную вам такий флешмоб, де ми під цим відео пишемо свої варіанти. Ну, навіть якісь там, не знаю, прилетіли інопланетяни і почали нас вчити, що таке справедливість, і там допомогли нам відновити цю справедливість. Пишіть, що хочете, але дійсно, якби воно було ще і реалізоване, ну, до інопланетяни це непогано, якщо ви нічого не можете реального вигадати, які кроки, і не то, що щось одне і скінчилось, прям крок, сценарій, роблять оці це, а ці потім і заходять, а так потім виходить, а так потім, тобто, прописуйте сценарії закінчення війни. Читайте, лайкайте. Так ми по лайканням будемо бачити, хто найкраще попрацював, чи дійсно, чому ні. Дописуйте, що а тут можна було б. Давайте будемо таким колективним режисером. Давайте зараз поеманіюємо цими своїми ідеями, і ми його вже проживемо, і ми згенеруємо ось ці невистачаючі якісь, і так як я це відчуваю, все в свідомості українців, проходи, за рахунок чого це може статися. Це не значить, що це відбудеться саме так. Головне, що ми побачимо, що є реальні кроки. Не просто нехай закінчиться війна, а реальні кроки. Один, другий, третій, п'ятий, десятий, 25-й, і ми там. І ми а чому б ні, дійсно? А якось ось так воно могло бути. Тому буду чекати, маю надію, що ви будете досить активно читати сценарії інших, і, можливо, навіть в нас буде якийсь переможець, якийсь дуже з реальним крутим сценарієм режисер, якщо ми можемо ще десь туди до влади постукати і сказати: хлопці і дівчата, в нас є тут таке круте рішення, можливо, ви про нього також подумаєте. Давайте, буду чекати, обіймаю всім серцем Еви, і разом ми всі переможемо, обов'язково переможемо.